Цикл та рівні прояву домашнього насильства. Сьогодні наша наступна тема циклу про домашнє насильство, про це явище, про те, чому це зараз актуальніше, ніж декому здається. І ми говорили про те, що найперший фактор – це, звичайно, воєнне лихоліття. Люди сьогодні зазнають серйозних психологічних травм, переживають виняткові навантаження, і природно, що та злість, яку багато в чим генерує, викликає воєнне протистояння, формування образу ворога, пошук винуватих, бажання, скажімо, покарати тих, хто, як зазвичай мені здається, винуватий в моєму внутрішньому стані, це інколи виливається в агресію по відношенню як до себе, так і зазвичай стосовно найближчого оточення. Відповідно, що можна зробити? Сьогоднішня тема у нас називається «Цикли та рівні прояву цього насильства». І, друзі, ми очікуємо ваших запитань, ваших коментарів у коментарях в анонімній Google формі. А для мене честь представити нашу спікерку Наталія Науменко, психологиня, ведуча груп для жінок, авторка проєкту «Її територія», заміжня, 24 роки, мама 4 дітей, бабуся однієї онуки. Доброго ранку, Наталія. Вітаю, Максиме, і вітаю всіх тих, хто буде дивитися нас в прямому етері або у запису. Дорогі друзі, перш за все хочу закликати кожного з вас не соромитись, писати в коментарях під цим відео, де б ви його не побачили, різні запитання, побажання, просто коментарі. Не бійтеся озвучувати те, що вас хвилює. До того ж, у нас є анонімна Google форма, тому, будь ласка, пишіть також свої запитання там. Я закликаю всіх нас сьогодні знову заглибитися в тему домашнього насильства. Сьогодні у нас вже третя, і ми будемо з вами говорити про цикл та прояви домашнього насильства. І перш за все, хочу всім нагадати, що домашнє насильство сьогодні в Україні є проблемою дуже гарячою. І це насильство є проблемою не в якихось там світських організаціях чи сім'ях, це також є проблемою дуже гарячою серед християн. Тому саме з цієї причини цей цикл був створений і він був розпочатий. Отож, сьогодні ми маємо вже третю зустріч і йдемо далі для того, щоб більш детально зрозуміти, що це таке домашнє насильство, які є процеси в ньому, тому що деякі люди не мають жодного уявлення про те, як працює цей механізм. А він працює приблизно по такому принципу. І це знову сталося. Це дуже така поширена фраза у жертв домашнього насильства. Тому що домашнє насильство – це цикл дій, які повторюються і щоразу частіше. Домашнє насильство, воно є досить прихованим, оскільки постраждала від нього особа часто замовчує проблему і взагалі не звертається по допомогу. У випадку домашнього насильства йдеться не про якісь одинокі випадки застосування, домінування однієї особистості над іншою, як може здаватися. Це про відтворюваний цикл. Це дуже важлива ознака домашнього насильства. Тобто це не якісь поодинокі випадки застосування, домінування однієї особи над іншою. Це відтворюваний цикл домашнього насильства. І ось про це сьогодні ми поговоримо з вами більш детально. І так, давайте ми звернемо увагу на цей цикл. Що відбувається у насильницьких стосунках? У насильницьких стосунках може мати місце цикл насильства. Під час відбуваються наступні речі. Перше, наростає напруженість. Друге, відбувається акт насильства. А після нього настає період примирення та спокою, так званий медовий місяць. І все це в такому схематичному поясненні
в схематичному плані пояснює цикл насильства. Далі ми будемо говорити зараз про це більш детально. Отож, насильницькі стосунки мають цикл насильства, під час якого наростає напруженість, відбувається акт насильства, опісля настає період примирення та спокою, так званий медовий місяць. А тепер давайте ми подивимося більш детально про рівні прояву цього домашнього насильства, щоб ми могли зрозуміти, які вони є, і щоб кожен з вас міг також продіагностувати себе за цими рівнями прояву. Отож, перший рівень прояву, він називається зростання напруги. Як же він проявляється? В чому це можна зрозуміти, що це саме цей рівень прояву? Це незначні інциденти насильства, це тривалі прояви тиску, якогось емоційного, економічного тощо. Да? Ми вже з вами розглядали види домашнього насильства. Це пасивна агресія, також розглядали з вами це поняття. Це коли постраждала особа вірить у те, що кривдник виправиться, і вона кожен раз виправдовує кривдника. Вона кожен раз раціоналізує насильство і намагається контролювати ситуацію. Тобто ось такі критерії, які, в принципі, позначають, що це рівень прояву домашнього насильства. Перший рівень. Хочу зазначити, що всі ці рівні, вони йдуть, знаєте так, по зростанню. Тобто починається з цього рівня першого, це найслабкіший рівень домашнього насильства, але тут уже можна відчувати дуже велику напругу. Далі напруга зростає, як правило, і проявляється у наступному, другому рівні. І це ми можемо бачити у таких проявах, коли випадки фізичного насильства або відбувається посилення попередніх видів насильства. Тобто те, що було перед цим на слайді, да, плюс іще випадки фізичного насильства. Тобто, як це проявляється? Воно проявляється в зростанні загальної напруги та повної втрати контролю над ситуацією з боку постраждалої особи. Тобто жертва абсолютно не може контролювати більше вже ситуацію. Постраждала особа дедалі частіше відчуває страх у присутності кривдника або згадуючи про нього. Якщо це жертва, вона кожен раз, коли з'являється ця особа, вона відчуває цей страх і відчуває абсолютний страх не тільки від того, що кривдник тут з'явився зараз, а навіть від того, що вона тільки його згадує. Маю такий досвід з практики, коли тато заходив додому, всі діти бігли в туалет. Тобто у них відбувалась фізіологічна реакція страху. Кожен з них туди біг. Або з маленької причини, або з великої. І це відбувалося кожен раз. Тому в цьому випадку можна говорити про такий дуже величезний емоційний стресовий тиск на жертв насилля. Призвичайення до гніву кривдника відбувається. Тобто в порядку речей це вже сприймається. Люди привикають до цього і кажуть, ну, це така людина, що ти з цим зробиш? Відбуваються залякування та погрози. Короткий термін гострої фази, яку може спровокувати якась зовнішня подія. Тобто якась гостра фаза там відбулася, насильства, да, і вона була короткою через те, що її спровокувало це якась зовнішня подія. Наприклад, там приїжджають гості в цю сім'ю, так, або цю сім'ю запросили в гості, або їм треба десь разом приймати участь, то агресор відразу змінює настрій в сім'ї, да, і робить вигляд, що все нормально, це просто було так випадково, і далі все йде вроді як нормально. Можливі тяжкі наслідки для постраждалої особи на цьому рівні. Можливі тяжкі наслідки. Це можуть бути наслідки як фізіологічного, так і психологічного характеру. Що відбувається далі?
Далі напруга зростає, так, і прояв домашнього насильства переходить на інший рівень, на третій рівень, який називається таким чином, як медовий місяць або примирення. Це завжди відбувається, дуже важливо зрозуміти, більшим циклом насильства. Тобто, якщо відбувається після першого циклу насильства таке примирення, медовий місяць, потепління відносин, то це, як правило, відбувається перед ще гіршим циклом насильства. І проявляється таким чином. Період тимчасового примирення чи покращення стосунків між постраждалою особою та кривдником. Дуже часто буває так, що кривдник починає задобрювати жертву, починає відноситись до неї більш лояльно, дарувати якісь подарунки, говорити слова приємні. Знаєте, таке приспання уваги, такий гіпноз, можна сказати. І оскільки постраждала особа, вона є жертвою, то вона, як правило, дуже включається на таке потепління. Їй це так дуже мило, вона ж так дуже за цим скучає. Вона просто розкриває свої обійми назустріч кривднику і відчуває, ну нарешті, ось він, оцей справжній. А я ж думала, що він завжди такий, або я думав, що вона завжди така. Так, я так говорю, тому що агресором і постраждалою особою можуть бути як чоловіки, так і жінки. І тому цей період, він має місце бути і, скажімо так, присипляє трошечки увагу жертви. Далі відбуваються спроби пошуків та повернення постраждалої особи у разі її втечі. Якщо, наприклад, жертва не витримувала дуже такий сильний тиск у своїй сім'ї різного плану, то вона може тікати із сім'ї, вона може кидати свою домівку, вона може десь переховуватись, вона може поїхати до батьків, до друзів, вона може десь хоча б трошечки, їй треба прийти до тями. Да? І ось в цей період медового місяця агресор, як правило, починає пошуки і повернення постраждалої особи. Він кається, він обіцяє 1000 обіцянок, там золоті гори обіцяються і так далі. Да? І, як правило, жертва знову ж таки відгукується на це, тому що, це ж у нас все-таки сім'я і так далі. І, можливо, все ж таки треба давати шанс людині. І ось, як правило, жертва повертається в цю ситуацію насильства. І після завершення оцього примирення цикл насильства починається з новою силою. Тобто, коли кривдник жертву трошечки відігрів, образно кажучи, відкормив, відпестив, дав їй розуміння, що не все так погано, дивись, у нас є і хороші моменти, все чудово, то, звичайно, жертва дуже сильно на це включається, реагує і знову ж таки готова дозволяти, скажімо так, до себе, по відношенню до себе, звершувати насильства різного роду. Далі заключний рівень насильства відбувається, це четвертий рівень, і називається він критичний рівень насильства. Критичний. Що тут відбувається? Тут відбувається повна зневага кривдника до постраждалої особи. Тобто кривдник знову ж таки знімає всі маски і починає такий дуже тоталітарний аб'юз. Постійне приниження та насильництво в різних проявах. Прояви домашнього насильства не втрачають сили, є постійне відчуття страху. Знаєте, таке відчуття тривоги і грози у повітрі. Регулярні та кризові прояви попередніх видів насильства можуть додаватися також нові прояви. Тобто було, як то кажуть, квіточки, а потім пішли ягідки. Да? Тобто все додається, все якось тільки набирає обертів. Постраждала особа може зневіритися у здатності розірвати це коло насильства, що, в принципі, може привести до серйозних психологічних травм і навіть до самогубства. Тобто постраждала особа, яка знаходиться в насильстві довгі роки, місяці, а ви ж розумієте, цей цикл, він постійно крутиться.
це колесо, тобто він ніколи по факту не переривається, да? Тобто цикл насильства є постійний. І постраждалої особи випрацьовується така собі вивчена безпомічність, коли людина розуміє, що вона вже так більше не може, але сили волі зробити щось, змінити щось у неї вже немає. І це приводить до страшенних психологічних травм і часто навіть до самогубства. Постраждала особа, яка довго терпіла зневагу і насильство, в цей момент може вибухнути агресією у відповідь і навіть у формі самозахисту вчинити насильство над кривдником, що може спричинити тяжкі наслідки аж до вбивства тієї чи іншої сторони конфлікту. Тобто це такі побутові злочини, коли жертва перебуває в стані афекту, да? Тобто це стан, повищений стан агресії, коли свідомість у людини вже відключається і вона діє просто на самозахист. На самозахист. Вона вибухає цією агресією і вона може почати також бити, знущатися і можливо, навіть чимось важким вдарити, кинути і так далі. Тут можуть бути вже, знаєте, такі дуже неконтрольовані прояви абсолютно людської психіки. Тому ця ступінь насильства, вона так і називається критичний ступінь. Критичний ступінь, тому що це, як то кажуть, вже крайня точка. І на цій точці відбуваються ось такі страхіття. І, звичайно, це не можна залишати якимсь чином непоміченим або проігнороване. І все це, в принципі, повторюється. Тобто цикл повторюється, він ходить по такому трикутнику. Цей трикутник називається трикутник співзалежності. І безперервний цикл насильства пояснюється цим трикутником. Його ще називають трикутник Карпмана, так званий трикутник співзалежності. Це, ви знаєте, така рольова гра двох або більше людей, у якій беруть участь такі дієві особи. Це переслідувач або агресор, так? Який проявляє насильство щодо жертви. Це жертва, яка страждає і неспроможна захиститися. І це рятувальник, який нібито рятує жертву від негараздів чи самої себе. Тут ключове слово «нібито», тому що насправді він нікого ні від кого не рятує. Це просто такий, як скажуть, така ілюзія, що начебто рятує жертву від негараздів чи самої себе. Однак суть цієї гри полягає в тому, що кожен із учасників трикутника отримує свою приховану вигоду. Розумієте? Тобто кожен із учасників цієї моделі має свою вигоду. І це, до речі, пояснення на ті питання, коли люди питають, чого людина знаходиться у цих відносинах. Якщо їй там так погано, чого вона там знаходиться? Да? Наприклад, якщо чоловіка не влаштовує жінка, чого він з нею продовжує жити? Да? Якщо жінку не влаштовує чоловік, від неї знущається, чому вона це терпить? Так ось тут і якраз закладена оця суть, що суть цієї гри співзалежності полягає в тому, що кожен, абсолютно кожен із учасників трикутника співзалежності отримає приховану вигоду. Втім, страждання, яких зазнають у цій життєвій зовсім не театральній грі, явно не варті зазначеної вигоди. Тобто, начебто вигода є, але якою ціною досягається ця вигода людини, да? То це ці страждання, яких ця людина зазнає у цих відносинах, вони не варті жодної із цих вигід. Давайте ми подивимось на механізм трикутника співзалежності, зрозуміємо, як він працює. Отож, рятувальник докладає неймовірних зусиль, допомагаючи жертві і виправляючи її. Та коли жертву не вдається врятувати, тобто жертва не хоче, щоб її рятували, да? То рятувальник починає звинувачувати жертву і таким чином, переслідуючи її,
переходить в роль переслідувача. А жертва водночас може перейти в роль рятувальника і намагатися спокутувати, наприклад, свою провину під пильним контролем переслідувача, який обов'язково знаходить у рятувальника недоліки, починає повчати і присоромлювати. У відповідь рятувальник часто спалахує гнівом, і вони знову міняються ролями. Тепер рятувальник стає переслідувачем, а попередній переслідувач – жертвою. Згодом ролі в трикутнику буде знову перерозподілено, і цикл насильства вийде на новий рівень. У цьому трикутнику співзалежності може грати як подружжя, так і ширше коло осіб, зокрема діти чи батьки. Також у паралельну гру часто залучають сторонніх осіб. Наприклад, у такій сімейній грі рятувальник може прийти за допомогою до когось там, ну, наприклад, до священнослужителя, да, по допомогу. І несвідомо зіграти одночасно дві ролі. Перша роль, вона буде так проявлятися. Ой, я такий хороший, сильний, я терплячий, я такий от рятувальник, я маю таку непросту ситуацію в сім'ї, але я це терплю. Я це терплю, бо Бог терпів і нам велів, і тому я такий хороший, сильний і весь класний. Да? Це перша роль. І друга роль, яку грає ця людина, ви знаєте, мені так тяжко, я так заморився від цього, мені надоїло вже бути жертвою насильства. Ну, коли це вже все закінчиться? Тобто, коли така людина приходить, і дуже часто незрозуміло, а що ж їй більше подобається, в принципі. Да? З одного боку, вона хвалиться, коли мова заходить про терпіння, про самозречення. Ось вона каже, о, да, це в мене є, я зреклася себе, я терплю, все. А з іншого боку, вона жаліється на те, що їй тяжко бути жертвою. І вона каже дуже часто, якщо ви мені не допоможете, от саме ви мені не допоможете, то ніхто мені не допоможе. Тобто жертва запрошує у свою гру нового рятувальника, да? Якщо зможе пробудити в ньому почуття жалю, провини та сорому. Як повинні реагувати люди, до яких звертаються ось такі ось лицемірні, чи то жертва, чи агресор. Да? Натомість священнослужителям або іншим людям, до кого звертаються ось з такими подвійними ролями, дуже важливо надавати цю опіку безсторонньо і дуже фахово. Тобто не займати жодну з сторін, але не реагуючи на психологічні маніпуляції, а чітко навчитися задавати запитання. Так що ж, яка ж твоя, в принципі, роль в цій сім'ї? Да? Хто ти? Що ти там терпиш? І так далі. Для цього разом із співчуттям та вжиттям заходів невідкладного реагування щодо постраждалої особи, котра звернулася до вас по допомогу, слід роз'яснити її межі відповідальності. І ці межі відповідальності треба роз'яснити кожного з членів сім'ї за свою власну долю, дії та бездіяльність, стосунки з іншими, а також про їхні приховані вигоди. Тобто тут треба, звичайно ж, надавати невідкладну допомогу щодо постраждалої особи, якщо така є, так? Трошечки зайти глибше і зрозуміти, що там відбувається. Але при цьому дуже важливо роз'яснити межі відповідальності кожного з членів сім'ї за свою долю, дії, бездіяльність, стосунки з іншими, а також про їхні приховані вигоди. І ось що відбувається далі. А далі, в принципі, ми можемо побачити, що це за вторинні вигоди. Які вони, ці вторинні вигоди є, які, в принципі, тримають людей у цих відносинах. Тобто вигода жертви, да? Можливість перекласти відповідальність за своє життя на інших,
Вигода рятувальника – це статус героя, мученика, відчуття власної важливості та цінності, насолода тим, що хтось від нього залежить чи довіряє йому. Вигода переслідувача – це влада і контроль. Тобто, як бачите, що кожна із сторін має причину знаходитися в цих відносинах. Чому? Тому що людина, кожна з цих людей, закриває якісь свої власні потреби. Потреби в любові, в значимості, потреби в прийнятті, в признанні і так далі. Да? І оскільки людина не знає, як закривати ці потреби в своєму житті екологічним шляхом, щодо себе і інших, вона використовує ось такий деструктивний шлях співзалежних відносин. Що може допомогти в цьому випадку? Треба зрозуміти, що часто співзалежні стосунки в сім'ї допомагає припинити системна робота з психотерапевтом, хоча б одного із учасників трикутника цього. Тому, якщо людина звертається за допомогою не до фахівця, то ця людина, до якої звернулися за допомогою, повинна перенаправити таких людей до фахівця в цій сфері. Тому що психотерапія – це той механізм, який допоможе, скажімо так, досягнути наступних цілей. Жертви, вона над тим, щоб узяти відповідальність за своє життя, тобто позиція жертви, вона повинна змінитись на таку позицію. Да? Не хтось винуватий в тому, що так я живу, а це я несу відповідальність за те, що в моєму житті відбувається. Рятувальника над тим, щоб повернути самоцінність свою, самоповагу, взяти відповідальність за задоволення власних потреб і потреб дітей. Переслідувача над почуттями безвиході, слабкості, сорому, які він намагається прикривати насильством. Тому що кожен насильник – це людина слабка, дуже слабка, абсолютно обезцінена, з низьким рівнем самооцінки. І тому їй потрібно постійно самостверджуватися за рахунок інших людей. І дуже часто до цього використовується насильство. Тому це такі короткі тези сьогодні по цій темі, з якими я хотіла б з вами сьогодні поділитися. Я дуже надіюсь, що є більше розуміння того, що відбувається навколо нас. Можливо, є більше розуміння того, що відбувається в моїй власній сім'ї. Можливо, є більше розуміння, ким я є частіше, да, жертвою, агресором чи рятувальником. Але що дуже важливо зрозуміти, ким би ви себе не побачили сьогодні, якщо ви граєте якусь роль у процесі домашнього насильства, зупиніться, зверніться про допомогу. Скажіть, я хочу змінити ситуацію, я хочу змінити своє життя, я хочу змінити свій підход до себе і до інших. Звертайтеся, пам'ятайте, що хто стукає, тому відчиняють. І хто просить допомогу, той буде її отримувати. Тому завершити нашу зустріч сьогоднішню хочу знову призивом до всіх зупинити домашнє насильство на тому рівні, де ви його бачите. Чи це у вашій власній сім'ї, чи це в сім'ї ваших родичів, друзів чи сусідів, чи, можливо, ви є свідком цього насильства десь на нейтральній території. Будь ласка, зупиніть насильство, зробіть зі свого боку все, щоб цей процес безкарності був припинений, щоб нарешті все-таки цей процес вийшов на рівень максимального усвідомлення того, що відбувається навколо нас. Тому давайте будемо любити свого ближнього як самого себе. В цьому є Божий закон, в цьому є Божа воля, і я вірю, що Господь допоможе це зробити всім, хто цього дійсно захоче. Дякую, Наталія.
Друзі, ми переходимо до запитань. Будь ласка, присилайте їх в анонімну Google форму і в коментарі. От, і, власне, та тема, яка у нас зараз є, я сподіваюся, вона не залишає вас байдужими. Перше моє запитання таке: як перевірити, чи не є я жертвою чи кривдником? Ну, це перевіряється досить просто. Якщо ви є жертвою, то ви без кінця відчуваєте почуття провини за все, ви без кінця відчуваєте тиск, у вас відсутність контролю власного життя, тобто ви ні за що не відповідаєте, ви не можете приймати власних рішень, ви не можете розпоряджатися власними ресурсами ніяким чином. Ну і до вас звершується якийсь із видів насилля. Чи економічне, чи фізичне, чи сексуальне, чи репродуктивне, чи психологічне, і ви це відчуваєте. Якщо ви є кривдником, то ви дуже часто берете верх над іншою людиною за рахунок різних деструктивних способів, таких як маніпуляція, залякування, обезцінювання, газлайтинг і, можливо, навіть фізичне насильство. Тому ці всі речі, вони проявляються зовнішньо дуже сильно, і сплутати їх неможливо, в принципі. Хоча кривдник може дуже часто носити маску жертви, як я вже говорила. Тому, звичайно, якщо людина хоче розібратися і не самостійно займатися діагностикою, а все-таки розібратися більш фахово, я все-таки рекомендую робити це за допомогою спеціаліста. Так, щось я вас не чую. Вибачте. Чи може бути таке, що людина вважає себе жертвою насильства, але це не відповідає дійсності? Тобто її статус жертви, в якийсь спосіб, знаєте, є фальшивим, тобто вона, наприклад, прагне чи себе переконати, і, можливо, ми зараз не розбираємося, до якої міри вона сама вірить собі, так? Або переконує в цьому інших. Звичайно, може бути таке. І саме тому я наголошую на тому, щоб робити це не самостійно, цю діагностику. Тому що є деякі речі, коли нам здається, насильник може думати, що він жертва. Насильник може думати, що він жертва. Ось мені так не поталанило, в мене там дружина дивиться на інших чоловіків, в мене дружина там, наприклад, не хоче робити все те, що я їй кажу, вона неслухняна. Пам'ятаєте, ми ж з вами говорили про деякі негативні переконання в колі християн, що дружина ж повинна слухати свого чоловіка і боятися свого чоловіка. А ось вона мене не слухає і не боїться, тому я жертва, розумієте? І оці всі моменти, вони також можуть робити такі когнітивні викривлення в розуміннях людей. І дійсно тут саме повинен бути, скажімо, зібраний повний анамнез і поставлений висновок спеціаліста. Добре, дякую. І ще запитання. Чи можна бути ситуативною жертвою насильства? Тобто не йти по циклу, описаному вами. От, скажімо, щось з людиною сталося, і вона, скажімо, там пережила щось, і от вона, наприклад, там боїться, так, що от тепер, значить, от, наприклад, такі ж там, скажімо, деструктивні стосунки зі мною мене постійно будуть переслідувати. Це обов'язково чи ні? Ситуативна жертва насилля – це про що? Це може говоритися про насилля в дитинстві, наприклад. Але ж цикл насилля, він є незалежно від того, який це період життя людини, якщо це домашнє насильство. Якщо це поодинокі випадки, я ще раз наголошую на цьому, поодинокі випадки, то це не входить в поняття домашнього насильства. Тому що домашнє насильство – це така серія, це постійна система, це постійний цикл, який є. Якщо людина десь колись травмувалася, колись з нею трапилося щось таке дуже неприємне, якийсь пресінг, чи булінг в школі, чи сексуальне насильство, звичайно, людина травмується.
вона травмується. І це може накладати відбиток на все її подальше життя, на розвиток її особистості, на її соціальну якусь роль. Тому дуже важливо, щоб людина, якщо вона відчуває дискомфорт у своєму житті, і вона розуміє десь на рівні думок, куди цей дискомфорт її приводить, до якого конкретного випадку, до якої конкретної там ситуативної там ситуації, да, коли над нею таке насильство було, то з цим потрібно працювати. Звичайно, воно може якийсь відбиток наносити на життя людини, такий якби новий відтінок давати йому, звичайно, не дуже яскравий. Але все ж таки цикл насильства – це саме та ознака, яка характеризує саме домашнє насильство. Добре, дякую. Так, під цю пору це всі запитання. Дякую нашій експертці. Друзі, давайте будемо пильними, мудрими, і якщо мудрості нам не вистачає на якомусь етапі, це не страшно, є завжди сенс звертатися до тих людей, які дійсно це професійно вивчають і бажають допомогти. До зустрічі в прямому етері. Через тиждень наш цикл триває. На все